В державі тривають урочистості, присвячені хрещенню України Русі. В Миколаєві з цієї нагоди біля кафедрального собору Касперівської ікони Божої Матері відбувся молебень. Попри робочий день, близько півсотні городян прийшли до Христа та брали участь у святкуванні знаменної події. Владика Володимир не зміг провести молебень, тому благословив отця Бориса відслужити службу у соборі. Настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці прочитав молебень біля Христа та привітав присутніх зі святом. Це переродження всього народу і всього життя українського народу, тому що люди прийняли християнство, це зовсім інший образ життя. І ми дякуємо князю Володимиру за його настойчивість, яку він проявив у свій час, і наших предків, які зберегли цю велику і святу віру православну для себе і для свого потомства. Не тільки дорослі прийшли сьогодні до Христа долучитися до святкування. Полінка прийшла помолитися разом з мамою Марією. Мама з маличку привчає доньку до церкви. В їх родині з шаною ставляться до церковних свят. Ми знаємо, що сьогодні свято. А взагалі часто ходиш до церкви? А чому ходиш до церкви? Я ходжу, тому що мама мене просила, щоб я ходила. Як завжди, зазвичай ми йдемо в церкву. І сьогодні вирішили, як би сказати правильно, і пом'янути пам'яті святого Володимира, ну і свої так релічні. Так як ми українці, ми повинні єднатися, і я думаю, завжди так повинно бути, було і повинно бути надальше. Пан Володимир кожної неділі ходить до храму. Та цей день для нього особливий. Не тільки тому, що чоловік носить ім'я великого князя, а й тому, що саме сьогодні Україна-Русь знайшла Бога. Якщо більшість народу буде з вірою в серці, з Богом в душі, то у нас все піде на лад. Бо тільки з Божою допомогою можна робити добрі справи. Катерина Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.